Здравствуйте, мы продолжаем наш эфир на Укра Лайф ТВ. С нами на связи наш украинский политконсультант Екатерина Одарченко. Звоним мы ей в Вашингтон, потому что волей судеб она оказалась в Вашингтоне. И это хорошо, потому что я думаю, что много вкусного из избирательной кампании в Штатах она нам и расскажет. Екатерина, здравствуйте. Доброго дня вам з Америки. Ну, дуже приємно, що ви зараз в Америці, тому що, напевно, ви знаєте багато цікавого. Ви знаєте, я думаю, що давайте залишимо коронавірус, історію про коронавірус десь так осторонь трохи, тому що я знаю, що ви як політконсультант і політтехнолог завжди цікавитесь такими передвиборчими всякими технологіями. Розкажіть, будь ласка, яка там взагалі ситуація напередодні от таких от, ну, переобрання Трампа або обрання Байдена? Які настрої, що відбувається? Ну, дійсно, ситуація дуже цікава, тому що до, власне, карантинного періоду у нас була делегація, 25 людей з України, різних галузей, і наші колеги – журналісти, консультанти, і бізнесмени, колишні політики, ну, тобто активні люди з України, да, вони приїжджали, і ми робили 12 зустрічей, про котрі, ну, я скажу трошки пізніше. Після чого мої колеги-республіканці запрошували якраз на, ну, такі от їх зустрічі з кандидатами, да, але навіть не просто зустрічі з виборцями, а зустрічі такі технологічні, про котрі я теж окремо розкажу. Загалом ситуація, да, щоб, ну, ті, хто, можливо, не так слідкує уважно, да, за внутрішньою політикою Сполучених Штатів, вона була наступною. Тобто республіканці відразу сказали, що наш кандидат Трамп, ну, тому що після імпічменту і коли, власне, Верхня палата, яка складається з республіканців, проголосувала, що імпічмент – це фейк, да, і це провокація проти Трампа. Ну, там, до речі, є питання ж України, да, і Бурісми, того, що, ну, Трамп намагався через Зеленського, да, тиснути на генерального прокурора. Тобто там наше питання теж було задіяне, як пам'ятаєте. Їм не було іншого виходу, аніж висунути Трампа і декількох технічних кандидатів. Але вони були, ну, абсолютно несильними, да, і було очевидно, що Трамп єдиний кандидат на те, аби брати участь в кампанії президента. Я ще раз нагадаю, що тут виборча система, вона відрізняється, і спочатку проходить праймеріз, тобто це вибір кандидата всередині партії, коли самі партійці, от ми з вами припустимо, якщо маємо членство, да, в республіканській партії, можемо прийти і проголосувати в певній формі за певного кандидата. Це називається праймеріз. Да, і потім від нас виходить один найсильніший кандидат, який має найбільше грошей і найбільше поваги серед наших партійців. От такий самий процес в партії демократичній виглядав інакше, тому що було ряд сильних кандидатів, в тому числі Берні Сандерс, кандидат, вони всі досить літні, да, але Берні Сандерс такий американський соціаліст, що цікаво, да, тобто його програма, вона була абсолютно соціалістичною з точки зору безкоштовної медицини, ну, проширення пакетів страхування, да, з точки зору низьких дуже кредитів на навчання, чи фактично безкоштовних, да, тобто його програма була радикально соціалістичною, і він дуже добре працював з меншинами, тобто в нього було мало коштів, ну, з точки зору знайдених коштів на вибори, але дуже багато симпатиків саме серед меншин. Латиноамериканців, афроамериканців, ну, і цим він змагався з Байденом. Але, а Байдена, ну, як ви розумієте, він був віце-президентом, в нього є багато впливу, коштів, і в цілому, ну, якби він цим брав, і він більш стабільний. Ну, тобто для еліт, скажімо так, для лобістів, він є більш зрозумілим, ніж соціаліст Сандерс. І в період вірусу Сандерс уже сказав, що я знімаюся, і відповідно буде лише Байден балотуватися. І ми зараз маємо двох кандидатів на виході. Да? Це кандидат Трамп і кандидат Байден, які будуть змагатися. Відтоді ми знову ж таки приходимо до питання 2, що питання України тут буде актуальним, тому що якраз ключове звинувачення пана Байдена – в тому, що він розводив корупцію в Україні, впливаючи на хід справ з приводу свого сина, ну, справи Бурісми, я думаю, яка досить відома в Україні.
Катя, ну, справа в тому, що деякі експерти, мені навіть американісти, кажуть, що ситуація в Сполучених Штатах доволі складна з цим коронавірусом, що навіть історія з Бурізмою, напевно, піде на якийсь там 10-й план. От ви мені як політтехнолог, консультант, скажіть, так. Безумовно, я з вами повністю погоджуюся, Україна тут не була ніколи на першому місці. Ні, просто, мається на увазі в передвиборчій кампанії, як технології. Але от, ну, я ж знайома якраз цим радником Трампа, який, ну, є досить відомим тим, що знімав кіно про Байдена в Україні, да, Майкл Капута. От ми з ними договір підписували, да, і, ну, він же такий от хейтер Байдена, да. І зараз займається, до речі, він керує комунікаціями в Білого Дому по коронавірусу. Тому, безумовно, коронавірус стане ключовим питанням, я навіть скажу практично чому. Дивіться, ви знаєте, що декілька трильйонів доларів було розподілено адміністрацією Трампа на, ну, різні проекти допомоги. Тобто це і виплати американцям звичайним, більше тисячі доларів там трошки, і виплати, ну, там по 300, по 400 мільйонів на кампанії, ну, як елемент протекціонізму такого державного, да, тобто підтримка галузі, ну, в тому числі авіагалузі, транспортної галузі, готельної галузі і так далі. Ви ж розумієте, що, ну, ті лобісти, які отримали дотацію, ну, величезно, да, і її просували республіканці, то, звісно, вони, ну, скоріш за все, будуть потім ці гроші повертати. Ви знаєте, що створюється суперфонд, тобто в кожного кандидата є фонд, який він наповнює для ведення виборчої кампанії. Тут і в Ізраїлі, ну, це досить жорстко, тобто, да, вони обходять правила, занижують вартість там певних послуг, це є, ну, вони тут теж не ідеальні. Але все рівно більшість коштів, які направлені на виборчу кампанію, вони направлені офіційні через, ну, власне, оцей суперфонд. І я думаю, що якраз лобісти, які отримали, ну, ці кошти, вони будуть природньо підтримувати тих, хто ці кошти дав. Ну, це не популярна така історія, але мені здається, що вона з точки зору життя дуже, дуже природна, да? І Байден зараз не має ще ж такого великого доступу на телебачення. Ну, тобто Трамп виступає, ну, от бувають дні, коли він 3 рази на день досить велику кількість часу виступає. Ну, часто там виступають лікарі, припустимо, від Білого Дому, да, по коронавірусу, а часто він сам і показує. Я от організував центр тестування, я організував дотації, я організував цих чудових лікарів, я організував проекти публічно-приватного партнерства з компаніями. І це не викликає, ну, в цілому негативу. Навіть коли він сказав, що там корпорація Roche, ну, ви знаєте, це велика корпорація фармацевтична, яка займається інноваційними фармацевтичними продуктами, да? Навіть коли, ну, він публічно представляв, що Roche буде в тому числі розробляти вакцину, ну, хоча їх багато критикують, що в них дуже дорогі препарати там і так далі, ну, це полемічне таке питання в лобійському світі, але громадяни це сприйняли добре, тому що, ну, знаєте, в них... Тут паніки немає. Ну, принаймні, в Вашингтоні, Меріленді і Вірджинії, ну, це те, що знаходиться біля столиці, да, через річку, 2 штати, люди ходять в масках, але, ну, не можна сказати, що вони панікують. Ходять, ну, прогулюються біля будинку, також є тут великі корпорації, припустимо, там General Dynamics, я бачу, туди люди на роботу їздять, ну, це корпорації, які займаються оборонною галузю. Тому, ну, частина людей навіть в офісах сидять, ну, тобто це видно, і паніки тут немає. Я думаю, що скоро локдаун закінчиться, і в цілому він вийде з цього переможцем, який запустив економіку і підтримав американські кампанії на противагу світовим. Тому, як на мене, Трамп тут отримає більше плюсів, ніж мінусів. Хоча технічно, ну, якщо ми подивимося там потім далі, як будуть організовані оці збори по штатами, агітація, то в цілому все ще може змінитися, але з декількома трильйонами, які розподілені, я думаю, що Байдену буде дуже складно боротися. Ви мене, до речі, вразили, коли сказали, що Байден має невеличкий доступ до телевізійних каналів, тому що ми дуже гарно пам'ятаємо, що, наприклад, канали напередодні виборів, коли був там Хіларі, да, і Трамп,
Клінтон і Трамп, вони ж дуже зайняли чітку позицію. От, наприклад, CNN чітко підтримував демократів, а, скажімо, Fox News, вони підтримували Трампа. І коли ви кажете, що Байден не має доступу до каналів, що ви маєте на увазі? Це є проблема? Ні, він безумовно, CNN історично, CNN, CNBC, вони історично більше підтримують демократів, але коли Трамп робить офіційні брифінги, вони цього не можуть не показувати. Тобто я маю на увазі долю голосу кожного кандидата в медіапросторі в цілому. Тобто ви рахували, да, як політконсультант, як це працює? Безумовно. Да. Тобто якщо Трамп виступає три рази в день на актуальну тему, яка дуже така vital, дуже така актуальна. Да, життєво важлива. Це люди дивляться на всіх каналах. І ті, хто там прихильники CNN і в цілому критикують Трампа, вони все рівно подивляться, що Трамп на їх галузь дав гроші. Тобто просто доля голосу зараз безкоштовного Трампа як президента грає на нього як Трампа як кандидата. А Байден, він критикує, він каже, що економічні, у Байдена зараз є меседж про те, що економічні інструменти Трампа, вони є неефективними. Хоча громадяни, вони навіть коли мітинг робили отут по декількома штатах, що потрібно закінчити карантин і потрібно виходити на роботу, в цілому, знаєте, цей мітинг був не дуже критичний. Тому що Трамп так само каже, що це буде закінчено. Я думаю, що аргументом сильним у Байдена був аргумент про те, що люди без страхових полісів не можуть лікуватися від коронавірусу. Але тут Трамп теж зробив відповідь, що тестування для резидентів теж є безкоштовним. І в цілому, або воно покривається певною іншою страховкою. Припустимо, мені робили такий тест. І наскільки я розумію, міжнародна страховка, як для того, хто подорожує, вона це теж покриє, здається, $150 це вартує. В цілому, якщо, припустимо, мексиканець, він є резидентом, він тут проживає, то йому так само ці тести роблять. І я не перевіряла, але за позицією Трампа лікування emergency, тобто крайніх станів по коронавірусу теж відбувається безкоштовно. Не перевіряла, але знову ж таки, кажуть, що в Америці там є люди, які зовсім не мають доступу до медичного забезпечення. Коли ти тут досить довго там навчаєшся чи якийсь довгий період знаходишся по роботі, то розумієш, що в цілому, якщо людина не хоче собі це організувати, вона не організовує. Тут є клініки, де можна лікуватися за один візит $1000, а є клініка, де можна лікуватися за візит $30. І кожна людина, хто тут працює, може собі це дозволити. Тому ця ситуація навіть близько не настільки критична, як, припустимо, в нашій країні. Але Байден і демократи історично критикують за високу вартість медичних послуг саме лобістів медринку, ринку страхування і республіканців. Тобто це їх аргумент, безумовно. Що з рейтингами там? Які останні? Останні, здається, показують, що Байден має досить добрі шанси на перемогу. Вони це показали після того, як Сандер знявся. Тому що в Сандерса було дуже велика підтримка саме людей. Але ви ж знову ж таки зазначили дуже вірно, що рейтинг по країні може ще не вирішувати президентської гонки. Хіларі перемогла насправді за кількістю голосів, але в Америці я перемагаю в штаті, припустимо, Меріленд, ви перемагаєте в штаті Флорида. Але від мого штату, припустимо, 12 виборщиків йде, і вони всі голосують за мене, а від вашого 9. І мої 12 переможуть ваших 9, якщо це буде один штат вирішальний. Неважливо, що, припустимо, кількісно за вас
віддали більше голосів. Це історично, така система, її можна вважати справедливою чи несправедливою, але вона, начебто вирівнює і нерівність по населенню в кожному штату, да, і, історично є дані тому. Я думаю, що зараз будь-які рейтинги, вони є завчасними, тому що все ж таки є праймінг. Це в поведінковій економіці, да, таке дуже, як на мене, корисне зараз поняття, коли люди думають виключно про там одну ситуацію. Да? Як в Україні, да, ми забули про онкологію, забули про туберкульоз, про невдалу там медичну реформу і думаємо виключно про коронавірус. Да? Хоча, і тут так само, да, тобто люди зараз думають виключно про коронавірус і свою економічну стабільність, тому що для роботодавця це навіть набагато складніше, ніж для працівника. І рівень економічного спаду, як оцінюють аналітики Блумберга, дорівнює рівню Великої депресії в Сполучених Штатах. Тому, безумовно, мені здається, що чисті рейтинги будуть зрозумілі після того, наскільки економіка встановить споживання, да, і рівень економічної активності буде відбуватися відповідно або як пружина, да, тобто зараз споживання зжати, як вони пояснюють, і відповідно потім всі люди підуть споживати, і економіка буде більш стабільною, да, тому що природа цих процесів не така, як у Великої депресії. Але є ще два інших варіанти, на думку аналітиків Блумберга, і вони не такі позитивні. І от це вже буде відображатися, мені здається, і на моделі розвитку, яку зазвичай обирають чи республіканців, чи демократів. Катя, давайте трохи розкажіть нам, що такі кокуси такі відомі, що там відбувається, як це проходить. Можливо, це буде цікаво українським політикам, українським політтехнологам, які не приймали участь у цьому. Да, зазвичай кокус – це от ви кандидат. Ні, давайте спочатку, як ви стаєте кандидатом. Да? Тобто, в цілому співпрацю по агітації на кампанію президента ведуть декілька учасників. От я була, припустимо, на таких зборах у Вірджинії, розкажу вам безпосередньо от з тих зборів, це місяць тому було. Приходить туди представник Трампа, приходить туди діючий конгресмен. Конгресмен – це член нижньої палати парламенту. Приходить туди колишній сенатор, мабуть, кудись діючий, кудись колишній. Вони всі республіканці. Так, да, вони всі республіканці. Це така от вони, причому вони такі ярі республіканці. Тобто вони дуже переконані. От. Приходить туди керівник партійний від штату, який партійним ячейкою, да, якби партійним осередком займається. І припустимо, там ще були жінки Вірджинії, жінки-республіканці Вірджинії. Тобто це партійне крило жіночого лідерства. Це лише актив, який організовує. Плюс приходять, в Вірджинія це є досить такий багатий штат, туди прийшли люди, які є активними республіканцями, і, наскільки я розумію, ще й певними донорами, так вони виглядали принаймні. Да? Тобто це не були стадіонні зустрічі, це була така робоча зустріч. Там в першу чергу пояснюють, яка стратегія від офісу Трампа. Ти можеш також записатися, припустимо, в актив саме Трампа. Тому що деякі республіканці хочуть агітувати за Трампа, але їм не подобається їх конгресмен. Нормально, записуйся, будь ласка, в команду там працювати з офісом Трампа, умовно. Да? Потім розповідає свою стратегію регіональний керівник партійної організації. Потім жінки, і потім ще з такою натхненною промовою виступає діючий політик. Припустимо, конгресмен, який виступав, він розповідав, як вони там з Трампом каву пили, яка в них давня історія відносин, навіть плакав так дуже, не знаю, щиро чи не щиро, але виглядало це так слізу. Переконливо. Да, переконливо, да. І, відповідно, потім вони записуються от в кожну активність, кожна людина, яка прийшла.
І, відповідно, також слухають кандидатів, які будуть наступного разу балотуватися. Тобто там паралельно є поділення... Куди? В Конгрес? Конгрес, так, да, Конгрес. Ага. Там є поділені дістрикти. У Вірджинії, здається, 9 дістриктів. Ну, можу помилятися, певна кількість дістриктів, да? Ну, це як, типу, округи. І там кандидати от на цих зборах якраз визначалися, припустимо, виступало 3 кандидати від там оцього округу, 2, і вони збирали підписи серед присутніх, ну, якби хто за якого кандидата, ну, згідно, ну, не прописки, а місця проживання. Тобто ви послухали 3 кандидатів, ви живете в дістрикті 2, і прийшли на ці збори, і от ви 3 заслухали, і можете підпис свій дати комусь із 3. От. Ну, на тому заході було очевидно, припустимо, що там виступало декілька дістриктів, і ну, там зазвичай був один сильний кандидат, і 2 таких, ну, не дуже сильних. От, десь був один кандидат, да, тобто, який там від республіканців. Але це, знову ж таки, це дуже розвинений, багатий штат, і тому тут... Ну, по ідеї, змагання мало бути навіть, ну, як на мене, більш професійним, тому що, ну, частина кандидатів, які виступали, вони були, ну, як на мене, досить слабенькі. Ну, з точки зору риторики і з точки зору програми, а, ну, деякі прям дуже підготовлені, з командами приходили, отакі типові американські політики. Ну, в мене там є фотокартки в Фейсбуці, тобто такі от типові американці. Кокуси і кокус, ну, тобто це сенс у тому, що якщо в республіканців з кандидатом в президенти зрозуміло, то в демократів, припустимо, в інших штатах це можуть бути не підписи, а навіть просто виступає 2 кандидати, і люди переходять з одного... Ну, з одного не стадіону, а з одної кімнати, да, великої, в іншу кімнату, і таким чином показують, кого підтримують. В інших штатах, тобто, не підписують. Ще уточнення, да, наприклад. Да. Ви маєте на увазі, що приходять на такі кокуси, ну, уявимо собі, там, Сандерс і Байден, вони виступають, і люди під час їх виступу можуть переходити з одної кімнати в іншу, і таким чином вони підтримують або не підтримують якось кандидата. То, да, так, да, так, але, да, але якщо це, ну, там, ми розуміємо, що якщо це кандидат від 2-го округу в Вірджинії, то це реально так відбувається. Ну, якщо це Сандерс і Байден, то в цілому, ну, воно має так відбуватися, але, звісно, ну, і Сандерс, і Байден збирає своїх цілими стадіонами, і, ну, це така кокуси, це дань традиції. Тобто, звісно, вони кажуть, що, звісно, ми можемо провести соціологію чи там інтернет-голосування і визначити, ну, хто має більше підтримку. Да? Але кокуси – це і організаційна така частина, бо людям от все це пояснюють, да? Те, що я от кажу, там, що хто робить, хто представник який і так далі, і так далі. Ну, якби другий момент – це представлення самих кандидатів, тому що кандидат по дістрикту, ну, він не має стільки коштів, скільки Байден. І, як на мене, це хороша традиція, тому що вона формує якраз партійне будівництво, да, і ви бачите, що в партії, знову ж таки, якщо один організатор поганий, ну, припустимо, від округу, да, то його підтримує дуже сильний організатор від адміністрації, да, сильний технолог. Ну, звісно, адміністрація оплачує найдорожчих, да, найфаховіших людей. Ну, і вони так і виглядають, до речі, на зборах. Ну, знову ж таки, найбільш компетентно саме ті, хто від адміністрації. Катя, ну, і ще одне запитання. Я не знаю, воно буде мати відношення, напевно, до України трохи. Да? Mm-hmm. Ну, ми всі тут слідкуємо mm-hmm. за новинами, так чи інакше. І, ну, відверто кажучи, говорили, що ви лобіювали і лобіюєте зараз інтереси генерального прокурора пані Венедіктової. Якщо хочете, можете розказати, як це відбувається. Так, да, ну, ця історія, вона, до речі, і в Вашингтоні писали. Це дуже просто, і з українською правдою я спілкувалася. Дуже просто, дивіться. То для того, аби ми як група оцих 25 людей на сторінці Інституту демократії та розвитку є список, ну, власне, цих людей, деяких ви знаєте, це Бузаров, там Альона Сибірякова,
ну, тобто ті люди Барашков, міжнародний експерт, не знаю, пан Шурма, Федін, Дихне, ну, з підприємців, да, тобто Бочкала, ну, багато, багато людей, які є в цілому майже всі публічно відомі. От, ну, весь список є на сайті Інституту демократії та розвитку. Ми не можемо просто так зустрітися з радником Трампа, да, чи з, припустимо, офісом певного конгресмена. Ми маємо зареєструвати, що ми є іноземними агентами. Ну, тобто ми представляємо інтереси країни, хоча, ну, насправді ми більше їхали за обміном досвідом, спілкуванням, ну, тобто такими стратегічними контактами. Але у вигляді того, що виборча кампанія, ситуація довкола України делікатна, там були і, ну, припустимо, представники бізнесу, мені Майкл, ну, з яким я давно спілкуюся, от, який зараз в Білому домі координує коронавірус і радником Трампа був довгий час і до цього, ну, вони товаришують, він порадив підписати договір в ФАР-реєстрі. Ну, власне, і на сайті Міністерства юстиції США його можна знайти, там моє прізвище як підписанта є. Тоді ми закінчували проєкт великий в Страсбурзі, в Європарламенті, який стосувався реформ правосуддя, і теж там людей 20 брало участь в обговоренні реформи правосуддя, серед котрих мала бути влада, і тоді Венедіктова була головою профільного комітету в Верховній Раді, і ми з нею розглядали от запропоновані юристами реформи, ну, там, зміни процедури ВККС, ВРП, ну, якщо ви знаєте, це процедури там акредитації суддів, і закон про лобіювання, який ми давно просуваємо, але кожна влада, і Порошенка, і Зе чомусь не хоче голосувати за прозоре лобіювання. Ну, вона розглядала цей законопроект, тому що це її комітет. І подавати документи на Майкла і в реєстр потрібно було за півроку до нашої поїздки. В людей не було віз в багатьох, тому ми подали, там, здається, 5 людей, серед котрих подали одного депутата, це її, бо вона з нами закон про лобіювання розглядала. І потім вона пішла на посаду в органи і сказала, що я вже не керую цим комітетом, звісно, я не поїду, ну, тому що в мене інша робота тепер, яка пов'язана з правоохоронними органами, і воно буде некоректно. Але змінювати ці документи вже було недоречно, і я вам скажу, що останні люди отримали візу за 10 днів до поїздки. Ну, ви знаєте, що зараз це ускладнено. Навіть люди з великим авторитетом і в Україні, деяким, на жаль, поставили відмови. Ви знаєте, що, ну, складно, особливо коли жінки отримують візи в Сполучені Штати. Тому кінцева група була затверджена за 5 днів до зустрічі. Ну, тобто ми постійно кидали на офіси політиків і на офіс Капуто ці документи. І, ну, тобто причина така дуже технічна, дуже технічна. І, ну, але комусь хочеться бачити, що я з Венедіктовою, я з нею знайома, я, до речі, її як голову комітету, як спеціаліста поважаю, тому що вона, ну, чи не єдина, яка дійсно глибоко розуміла і питання лобіювання, і питання реформ, але зараз, ну, в цілому, я до влади Зе відношуся критично у всіх своїх публікаціях і виступах. Ну, якщо їй щось вдасться, нехай, але точно ми з нею не працюємо. І, ну, я про це публічно говорила і пресі американській, і Майкл Капуто говорив, тому що він, коли пішов на посаду до Білого Дому, ну, теж почали цікавитися цією, ну, цією проблематикою. І що цікаво, Майкл, ну, насправді він дуже публічно з нами зустрівся, і він критикував і Сороса на зустрічі з нами, критикував земельну реформу в Україні. Ну, тобто Майкл насправді дуже відверто з нами поговорив, і я йому вдячна за, ну, таке щире насправді бажання допомогти Україні. Не в аспекті там допомогти гроші нам взяти, да, а в аспекті, ну, дати нам об'єктивну інформацію, що про нас думають. Нехай неприємно навіть. Ну, це цінно. Ну, якось ви заінтригували, що він щось вам таке погане казав там про нас, чи що? Ну, він казав, ви не правда, що він
Ви мене вразили, що він критикував нашу земельну реформу. Як таке може бути? Він, ну, ми спілкувалися десь з години дві, от групою з ним, може навіть дві з половиною. Ну, звісно, він розповів про свою позицію по Байдену, ну, що вона критична. Ну, це зрозуміло, да, він про це розповів. Я тут не буду казати, це так чи не так, тому що ми зустрічалися з офісами там Кардіна, припустимо, це такий потужний демократ, і в нього інша позиція. Але це позиція, ну, нехай буде, зрозуміла партійна позиція. Відповідно, він сказав, що діяльність Сороса – це погано. Тому що вона не є діяльністю офіційної Америки, і критика, ну, в цілому Америки як держави пов'язана з критикою Сороса і ряда приватних фондів, які купують наші ОВГЗ. Ну, тобто, що, ну, це не є позицією Америки як адміністрації. Бо в нього запитали, це позиція, ну, Трампа, тобто земельна реформа в Україні, це позиція Трампа, ну, припустимо. Він каже, ну, наскільки я знаю, ні. Ну, якби там є запис, насправді він давав декілька інтерв'ю, знову ж таки, на цю тему. Але він вважає, що, ну, діяльність таких приватних інвестфондів часто перекладається на сприйняття Америки як держави, і це погано. А з приводу земельної реформи йому теж задали, ну, пряме питання, що якби, ну, земля по тисячі доларів з, і примус, який можливий, да, в селах. Він був в селах, він одружений на українці, до речі, з Черкас. Тому, да, він, ну, бував в нашій країні. І відповідно, ну, він каже, що я був в селах, і я розумію всі ризики. Я вважаю, що, ну, ваше рішення продавати активи, воно не зовсім в ваших національних інтересах, але це ваше рішення. От. І знову ж таки покритикував ще раз тут Сороса і його діяльність. Тому він, ну, він отак от досить відверто. А третє, я задала йому питання, що як ми можемо вийти з комунікації про Україну, окрім справи Байдена. Ну, тобто, як ми можемо виправити цю взагалі імідж України. Він сказав, що зараз ніяк, але після виборів ви просто кожен має, от він каже, от вас там 25, от нехай кожен по своєму вектору обере там 10 партнерів і 10 журналістів, і принаймні він знайде по одному і буде просувати свою тему. Ну, каже, от ви по авіації, от ви там по журналістиці, ви там по партійному будівництву, і це буде от найкраща робота. Але він каже, що ця робота має бути не дві години тут, а, ну, постійною, і цю комунікацію вести постійно. Бо ваш біч в тому, що ви починаєте комунікацію, ну, в ці пострадянські країни, і не закінчуєте її. Ну, от в цьому, якби, ключова проблема. І він залишається на зв'язку, не дивлячись на те, що його теж дуже, ну, потурбували, да, через там всі ці зустрічі, але він залишається на зв'язку. І знову ж таки, ну, я нагадаю, що він же нам допоміг, ми підписали контракт на долар. Тобто, ну, формально ми мали підписати цей контракт, але, по суті, ну, він скоріше пішов нам на зустріч, да, і зустрівся з нами. Ну, а решту зустрічей з конгресменами, сенаторами ми робили самостійно від офісу. Катя, спасибо вам огромное. Спасибо, что были с нами на связи. Дякую. Я так понимаю, что вы скоро уже домой, поэтому увидимся. Сподіваюся, теперь, наверное. Да, сподіваюся, що рейси відновлять. Да, да. Увидимся теперь, наверное, уже в нашей студии. Спасибо большое. Я хочу напомнить, что Екатерина Одарченко. Спасибо огромное. Екатерина Одарченко была с нами на связи, за что мы благодарны. Оставайтесь с нами, это было Укрлайф ТВ. Конечно, мы благодарны нашим спонсорам на платформе Patreon.